На Тернопільщині працює 4 заклади 3-4 рівнів акредитації, 21 коледж та 22 заклади професійно-технічної освіти. Прийом електронних заявок до вишів закінчився 28 липня. Зараз вступники подають оригінали документів. В управлінні освіти кажуть, що близько 50% абітурієнтів принесли папери вже у перший день роботи приймальної комісії. Прийом документів триває. Все в нас проходить добре, як таких дуже серйозних проблем немає. Звичайно, що є черги, тому що діти, побачивши, були проблеми вчора із боєм і електронних кабінетів, діти не могли відкрити їх і не були впевнені, куди вони, власне, вступили, чи по перших пріоритетах, чи далі їхні прохання, де вони хотіли би навчатися. Оригінали документів можна подати до 7 серпня. Списки вступників, які навчатимуться на державній формі, оприлюднили на кілька годин пізніше. Це пов'язано із перевіркою правильності нарахування сільського коефіцієнту, яка затягнулася. Умови вступу для пільговиків не змінилися. Однак діти учасників АТО, сироти та інваліди матимуть більше шансів вчитися на державній формі навчання. Хочу сказати, що цього року є певна відмінність минулорічного. Ми знаємо, що минулого року вступна кампанія показувала те, що діти не йшли по перших пріоритетах, а вступали в інші заклади на платну форму навчання. І ці місця були не заповнені. Тобто вони верталися у міністерство і ними ніхто не міг скористатися. Цьогоріч пропозиція міністерства, що місця, які будуть залишені в групах дітьми, які не захотіли вступити по цих пріоритетах, будуть надані для дітей, власне, пільгових категорій. Цього року держзамовлення збільшили на фізико-математичну та фізкультурну спеціальності. Найбільший попит на інформаційні технології. Під університетами чимало вступників. Так, поступив. Подавав, крім Тернопільського, ще у Франківськ, Вінницю і Чернівці. І як поступив на бюджет? Так, поступив. Ні, на бюджет поступив. На такий день видався, що повезло і пройшов на державну форму навчання. Дуже довольний, емоції просто випирають. Коли здавали ЗНО, хвилювалися, на що розраховували? Ну, звичайно, що хвилювався, але я готувався до нього. Я знав, що я його здам на прохідний бал, і тому було хвилювання, але аж такого сильного не було. Хвилювався, думав, що може не поступлю на державне, але поступив, дякувати Богу. У вступній кампанії активну участь беруть абітурієнти з Криму та зони проведення АТО, які мають український атестат.